На вручення музичної премії «Юна» приїхали майже всі українські телеканали. Тут зібралося майже 100 фотографів, журналістів та операторів. І поки вони бігали за зірковими спідницями, ми бігали за ними. Журналісти шикувались у чергу заради інтерв'ю з українськими зірками, які не втрачали шансу засвітитись в об'єктивах телекамер. Зима – це такий своєрідний мертвий сезон у нашій творчості, у творчості шоу-бізу. Тому ми шукаємо сенсації, а їх можна знайти тільки на цій солянці. Мене, звичайно, цікавить захід з позиції моди як такої. Мода, вона присутня скрізь, а мода і музика невід'ємно пов'язані. Проте таблоїдних фотографів нічим не здивуєш. Ані глибокими вирізами, ані прозорими сукнями. Все одно і те ж, якби ті ж ліця, в принципі, мені вже все надоїло. Сорі, секундочку, я сніму щось одно. А зараз? На відміну від Каті Осадчої, яка рекламує чергову дизайнерську сукню та капелюшок, її колеги по-своєму переймаються через дрес-код. Я спеціально для цього наростила дреди, пробила рот, зуби почистила. Я так поважаю цю подію, що навіть не попрасував свій светрик, але він біленький. Я думаю, після цієї премії артисти підіймуть свої гонорари, принаймні на 1000-2-3, скажуть, як це, я ж отримав премію, тепер за корпоративчик, де я буду світити своїми великими октавами, ви маєте мені платити трошки більше. В кулуарах медійники вже давно зрозуміли, що й до чого в організації подібних заходів. Кажуть, аби уподібнитись американській Греммі, українській Юні знадобиться щонайменше 3 роки. Понятно, що і Стіл дав бабло, Паша дав зв'язок, Мозгова дала палац України. Щоб не зробити премію, коли це отлично між собою. Зібрали непогану красиву тусовку, змусили людей красиво вдягнутися, можливо, щось з того вийде. Імена майбутніх володарів премії вже відомі організаторам. Проте журналісти не проти поспекулювати на прогнозах. Дівчата будуть лузерами, а чоловіки – переможцями. І це природньо, на цьому світ стоїть, так життя влаштоване. До кінця тижня всі телеканали спробують перевершити один одного у сенсаційності репортажів з церемонії нагородження. Вони перемиють кістки зіркам, проспекулюють на чесності голосування і приправлять все це найсмачнішими кадрами. Ірина Стельмах, Маргарита Чорнокондратенко, Могилянська школа журналістики.